Життя міста під час карантину триває далі. Як кипить його робота та з якими проблемами воно стикається, розказав Тарас Пекарський. Тиждень назад святкували Христове Воскресіння. Хочу подякувати всім надвірнянцям за те, що дослухалися як і до рекомендацій влади, так і до закликів священників. Святкували вдома з вірою в краще, що буде в Україні, в нашому місті. Великих скупчень людей ні біля церкви, ні на цвинтарах не було. Люди з розумінням віднеслись до того, як освячувати великодні кошики, як відвідувати своїх померлих родичів. Все відбувалося з дотриманням соціальної дистанції, з розумінням того, що на даний час лишні соціальні контакти загрозливі для себе і для оточуючих. Хочу подякувати за це надвірнянцям, за розуміння. А місто живе і надалі в умовах карантину з тими обов'язками, які на нас покладені громадою і урядом. Проводимо дезінфекцію вулиць. З понеділка на вівторок і з четверга на п'ятницю обробляється центральна частина міста дезінфікуючими засобами. Окрім того, щодня відбувається дезінфекція під'їздів багатоквартирних будинків по графіку. Мікрорайон Ломоносова включений в цей графік, скажімо так, з подвійним навантаженням, розуміючи, що є багато клопотань чи, можливо, скарг людей з того мікрорайону на потребу цієї дезінфекції. А комунальні служби працюють в режимі карантинному, тобто люди як і в відпусках, так і на дистанційній формі роботи, але життєдіяльність міста забезпечена, вода подається, водопостачання здійснюється, водовідведення здійснюється. Сміття вивозиться, все прибирається в звичному режимі. Чи є у вас якийсь план, може, для тих людей, які втратили роботу, або для тих, наприклад, підприємців, які зараз на даний час не працюють, якісь, щоб полегшити їхнє життя? Чесно кажучи, це повноваження більш центральної влади держави, як підтримати підприємців в цей нелегкий для них час. Чи шляхом преференцій, чи шляхом переформатування, по прикладу інших європейських держав, тому що з цим стикнулися весь цивілізований світ, і в кожного є якісь свої шляхи, на які варто звернути увагу і використати в практиці нашій українській. Скажімо так, які шляхи запропонує Міністерства чи Верховна Рада, ми, звичайно, будемо підтримувати для того, щоб підприємця нашого міста цей карантин, цей економічний спад, можна так сказати, вдарив по них і по місту, і по підприємцях якнайменше. Так само по безробітних людях, так? З безробітними людьми, знову ж таки, треба розуміти, що... під час карантину. Так, тут треба розуміти, що ці люди втратили роботу в якихось підприємствах, чи найманим працівником, чи це велике підприємство. І, тобто, ці речі взаємопов'язані. Яку стратегію оберуть стосовно виробництв, які під час карантину перестали працювати, така буде робота проведена буде з безробітними. Стикається місто зараз якимись проблемами під час продовження карантину? Які, може, якісь важливіші проблеми є? Звичайно ж, найголовніша проблема – це... Одна з проблем – це зменшення надходжень в бюджет, відповідно, і прийдеться коректувати бюджет в наступні місяці в зв'язку з зменшенням надходжень, тому що розуміємо, що економічна діяльність скоротилася. Друга проблема, яка вже є, це загроза життєдіяльності, господарській діяльності комунальних підприємств в зв'язку з зменшенням проплат комунальних послуг. Це комунальне підприємство «Надвірний водоканал» та комунальне підприємство «Надвірнянський житловик». Ми розуміємо людей, що в умовах карантину, деко з економічною ситуацією,
оплата комунальних послуг, скажімо так, перенеслась з пріоритетів перших на другий, третій. І тому на даний час КП «Надвірний водоканал» про плата комунальних послуг складає близько 70%. Це, звичайно, мало для того, щоб, ну, точніше, це недостатньо для того, щоб підприємство нормально функціонувало. Вони і так застосовують всі методи зменшення витрат шляхом там, ну, не проведення якихось робіт, які були заплановані, чи відправка людей в відпустки неоплачувані. Але ми розуміємо, що карантин продовжений далі до 11 травня. І навіть вихід з карантину не буде швидкий. Вихід з карантину, я так, ну, по досвіду європейських держав, і логіка підказує, що це буде поетапний вихід, і зразу нічого, ну, не з'явиться, ми не відновимося так, як наша економічна діяльність не відновиться так, як було до карантину, моментально. Це буде поступово.